Зараз можемо поговорити з гостем студії. Дмитро Васильєв, політолог, вже до нас прийшов сьогодні. Пане Дмитре, вітаємо. Проходьте, будь ласка. Добрий день. Доєднувати вітаємо іншим чином. Студії. Так, ну зараз вживу доєднуємо. Так, розумієш, багато різних варіантів. Будь ласка. Про що почнемо говорити? Про важливі, надзвичайні теми. Ось чого розпочнемо. В тимчасово окупованому Севастополі повідомляють про вибухи. Відповідні відео починають активно ширитися мережею. За словами незаконної влади, російські кораблі нібито відбивали атаку безпілотників. В Міністерстві оборони Росії заявили лише про незначне пошкодження тральщика і Іван Голубець. І водночас журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі пише, що внаслідок ранкових вибухів у Севастополі може бути пошкоджений фрегат «Адмірал Макаров». Окрім того, в місті нібито тимчасово перекрили бухту. Не виходять пароми та катери, і рух між районами можливий лише автобусами. Це те, що є на цю хвилину. І як нам це сприймати, пане Дмитро? Що ви думаєте, коли чуєте такі новини? Ну, по-перше, військові експерти говорять про те, що російські ракети, ну і багато озброєння сьогодні в дуже поганому стані. Тому я припускаю, що це могла бути просто ракета, яка запускалася із самої там підводки, наприклад, чи там ще з якоїсь корабля Російської Федерації. Вона просто впала і впала на той же корабль, чи Макаренка адмірала, як говорить Цаплієнко, чи, можливо, там на те, що говорять офіційні особи Російської Федерації. Цілком можливо, да, тому що точно так же і міст кримський, питання, хто вражав, є дуже серйозні припущення. До речі, ми це від наших розвідслужб чули, що це могли бути самі росіяни, які ударяли по собі. Запитання по цьому кораблю, по цьому ранковому інциденту, чи це випадково, чи це навмисно. А навмисно для чого? Якщо навмисно, то тоді для певної ескалації. І, можливо, потрібно очікувати певної ескалації з того боку. Ну, ще цікавий момент. Також в російських соцмережах пишуть, що російські окупанти пишуть, що в захопленому Криму заявили, що метою атаки стали об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації. Таким чином, як ви сказали, зараз можуть бути звинувачення і начебто, що це Україна атакує Крим, намагається робити певні терористичні дії, на думку росіян. Але як на це будуть реагувати росіяни? Тому що реакцію на Керченський міст ми бачили. Хтось переживав, хтось ні, хтось радів, хтось не дуже. От як ви думаєте, як сприймають це жителі Криму? Ви знаєте, там була ключова фраза «Мамулечка, надавай сюди». Да. От я думаю, що сьогодні росіяни, вони переживають дуже великі страхи. Я читаю там різну думку різних експертів і різних інсайдерів із Російської Федерації. І вони всі говорять про те, що рівень тривожності росіян зростає. Особливо там, починаючи з вересня місяці, особливо з 21 вересня, коли почалася мобілізація. Тобто росіяни почали розуміти, що війна – це не те, що відбувається по телевізору. У них же ж улюблений інструмент – це телевізор. Вони дивляться телевізор і думають, що весь світ створений так, як це показує телевізор. Не вона думала, що така непереможна армія Росії, вона всіх перемагає, тим паче зараз приструнить українців, нас називають хохлами, ну і все буде гаразд. А тепер виявляється, що їм треба воювати, виявляється, що їм потрібно йти в окопи, виявляється, треба брати кулемети в руки і гинути. Тому що вже проходять похоронки і в ту ж Москву, в тому числі, не тільки там в різні глибинки Росії. Тому я думаю, що росіяни отримують певну інформацію від там влади Росії, що ми маємо захищати наші території, як вони говорять, ті території, які вони намагалися окупувати, типу по документах вони окуповані. Наші території – Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Луганщина. Але я думаю, що для росіян ці території все рівно, вони їхні, не їхні. Але вмирати не хочеться, виявляється. Вони не готові там вмирати просто за Путіна. Тому я думаю, що рівень тривожності і страху росіян буде зростати. Я думаю, що росіяни будуть реагувати саме так. Тобто їм все рівно, що там вибухає, головне, щоб їх це не чіпалося.
Ну, зараз, ви знаєте, ще одне питання по Криму. Крим – це потужна пропагандистська ідеологічна річ, величезна, яка вписана там в певний пропагандистський цей пантеон величі Російської імперії. І, можливо, одна з причин, чому Україна не отримує від наших західних партнерів дійсно далекобійну якусь артилерію по-справжньому, це ризики того, що Україна може стріляти по Криму. Хоча всі заявляють про те, що... Ні, дивіться, от взагалі так не можна ставити питання, тому що ми чули неодноразово від офіційних осіб, як Америки, причому і Ллойд Остін про це говорив, міністр оборони Сполучених Штатів, Марк Мілі, керівник об'єднаних штабів, ну і інших офіційних осіб, що вся територія України, яка визнана всім світом, є абсолютно чіткою і офіційною ціллю України. І Україна може абсолютно чітко використовувати те озброєння, яке вона має, для того, щоб деокуповувати свої території. Крим є Україна. Тому ніяких проблем з тим, щоб використовувати зброю на території Криму для того, щоб деокупувати нам наш півострів, з цим проблем ніякої немає. Тому навіть так питання не можна ставити, що там хтось переживає, що ми можемо стріляти по Криму. Більше того, нам потрібно уражати Чорноморський флот, нам потрібно знешкоджувати ті кораблі і ті підводні човни, які створюють для нас величезні проблеми, атакуючи наші міста ракетами. Пане Дмитре, повернення тимчасово окупованих територій воєнним шляхом ми ще обговоримо далі, а поки давайте про перемовини. Так, першим кроком до мирних переговорів України та Росії має бути вивід окупаційних військ з нашої території. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування зі студентами та викладачами Єльського університету. Він зазначив, що Україна не готова говорити сьогодні з Путіним, адже неповага всього режиму Російської Федерації проявляється як мінімум в тому, що російські військові знаходяться на території нашої держави та вбивають українців. Ми в цілому вже складно сказати, хто такий президент Путін або що це. Тобто питання, що Путін – це сьогодні таке коло людей, це військово-політичне керівництво під таким брендом Путін, який йде агресивними кроками по знищенню нації. Тож перший повинен бути крок, треба вийти з наших земель, з наших територій. Путін до цього кроку не готовий точно, а до чого готовий в сенсі перемовин, як ви вважаєте, і хто на це може повпливати? Ми точно знаємо, до чого готовий президент Зеленський. Президент Зеленський готовий виконувати закон України, який чітко говорить, що з Путіним ніяких перемовин не буде. Це на законодавчому рішенні рівні вирішено. І нашим парламентом, і президентом, який підписав відповідний документ. Тому ми чітко розуміємо, що з Путіним нема про що говорити. З владою Росії, якщо це буде не Путін, можна буде говорити тоді, коли вони відведуть всі війська з нашої території, включаючи з Криму. Тобто на межі 91-го року. Раз. Друге, вони будуть відшкодовувати всі затрати, які Україна понесла в результаті дій, агресивних дій Російської Федерації. Третє, вони також відшкодують всі і моральні збитки, і матеріальні збитки кожного громадянина України, який постраждав в результаті цієї військової агресії, яку влаштувала російська влада. А на що готовий Путін, на що він хоче? Ну, він хоче зафіксувати той типу успіх, який він сьогодні має, а він вважає успіхом окупації, анексування тих територій, які є. Він хоче це представити як піар-досягнення своєму російському електорату. Він його не вважає народом, він його не вважає навіть населенням, просто електорат, який має за нього голосувати. От плебс, ну Путін вже зневажає свій народ, да? Росіянина. Тому йому треба представити просто такий успіх, і щоб всі повірили, що Путін переміг. Тому він хоче, щоб зупинився вогонь. Тому він хоче, щоб були типу перемовини, які би зафіксували цей його якби успіх. Оце чого він хоче. Але а чому він, до речі, цього хоче? Він це хоче тому, що знесилюються війська Російської Федерації, ресурси дуже швидко закінчуються, і насправді скоро буде такий час, що їм ніким і нічим буде воювати. Тому йому і хочеться зараз зупинити ці бойові дії. Але це не в інтересах України, не в інтересах нашої проукраїнської західної коаліції. Ми маємо продовжувати деокуповувати нашу територію до кордонів 91-го року.
Якщо вони хочуть зупинити війну, вони це можуть зробити, вийти зі всіх наших територій, відмінити ті рішення і думи, і підписані Путіним, які вони зробили. В 2024 році ви знаєте, що вибори будуть в Російській Федерації відбуватися. Сьогодні вже є інформація, що відбуваються наради з чиновниками, пішла вже підготовка. І цікава думка в одному з матеріалів прозвучала про те, що до 2024 року Путін в будь-якому випадку має цю війну припинити, тому що на вибори треба йти вже в якості чи переможця умовного для свого, як ви сказали, електората, чи ну в більш-менш спокійній обстановці. Як вважаєте? Ну, по-перше, я не хотів би, щоб війна так довго тривала. Я думаю, що жодний громадянин України цього не хоче. Так, це абсолютно. А давайте візьмемо більш близький маркер, дата 15 листопада. 15 листопада має відбутися засідання групи G20, Великої двадцятки. І насправді Путіну, звичайно, важливо саме до 15 листопада щось зафіксувати і щось припинити. Давайте пригадаємо бесіди його з Сі, китайським лідером, і з прем'єром Індії, де індійський прем'єр говорив про те, що ця війна нікому не потрібна, її потрібно закінчувати. Ну і китайський лідер, я думаю, що в непублічних розмовах з Путіним дуже чітко говорив про те, що треба закінчувати, тому що це не на користь економіки світовій, не на користь китайській економіки. Ну і індійський лідер говорив про те ж саме. Тому я думаю, що Путін якраз хоче, а й до речі, він також говорив про те, що да, Росії також ця війна не потрібна. І він же зараз хоче виступати в ролі миротворця, типу, да? Тому вони будуть орієнтуватися на цю дату. Саме до цієї дати він хоче повирішувати якісь свої питання. Але я думаю, що питання буде вирішено таким чином, що ми ще більше звільнимо наших територій. І ще більше військових проблем вони відчують на собі до 15 листопада. Пане Дмитре, на завершення теми перемовин, як ви ставитеся до посередництва в цих перемовин? Неодноразово Ердоган робив таку пропозицію. Як ви думаєте, це можливо станом на зараз? Подивіться, Ердоган насправді зробив дуже велику справу, допомігши Україні організувати ініціативу президента Зеленського по зерновому коридору. Угу. Фактично, це була абсолютно очевидна, зрозуміла роль президента Ердогана, і це було дуже добре. Тому що, чесно кажучи, те, що робить сьогодні Організація Об'єднаних Націй, її очільник, ми вже не говоримо навіть про Червоний Крест, да? Тому що вони абсолютно безтолкова організація, на сьогодні бездієва. Ну і Організація Об'єднаних Націй також показує свою бездієвість, і що ця організація вже на часі, її потрібно змінювати. Але Ердоган зробив необхідну медіацію для того, щоб зернова угода була. І все ж таки вона допомогла Україні відправити достатньо багато і кораблів, і отримати валюту, яка сьогодні також потрібна Україні, і для відбудови, і для того, щоб допомагати нашим Збройним силам ще більш успішному бути на воєнних театрах. Тому Ердоган свою справу робить, хоча він виходить, звісно, що з інтересів і своїх, як лідера Туреччини, тому що там скоро також вибори. І він має своєму електорату щось представляти, якісь успіхи на міжнародці, тому що внутрішніх успіхів у нього не так багато. І всередині Туреччини він не такий популярний, як на міжнародній арені. Але його роль важлива. Дуже важливо, що вони банківську систему також підлаштували під інтереси світу, а не Росії. І дуже багато банків сьогодні вже не приймає карточку МИР, якою росіяни вже не можуть розраховуватися на території Туреччини. Будемо про це говорити далі, поки давайте повертатися до подій на території України. Дмитро якраз і згадав про театр бойових дій. Угу. Артилеристи Збройних сил України влучили по окупантах у Червонопопівці на Луганщині. В результаті загинуло 20 окупантів і ще 30 поранені. Про це повідомляє очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що майже щодня ми пересвідчуємося у влучності українських артилеристів. Горять склади з боєприпасами, казарми, техніка окупантів. Також відомо, що в області російська армія вже ночує не лише в житлових будинках, а й у дитсадках, наприклад, у Біловодську. Про це поговоримо детальніше далі. Роман Власенко з нами на зв'язку. Це голова Сєвєродонецької райдержадміністрації. Пане Романе, вітання вам. Дякуємо, що доєднались. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, оперативна ситуація, яка наразі станом на цю годину? Бойові дії тривають. Основні три напрямки – це Сватівський, Клюмінський, ну і можна сказати Лисичанський, це якраз район Білогорівки і Спіртного. Бойові дії тривають, зараз трошки погода покращилась, дощів стає менше,
просування краще. Можна підтвердити, що дійсно з визволенням Невського наші артилерісти контролюють автодорогу Р-66, яка поєднує Сватово і Кремінну. Я думаю, що це непоганий такий плацдарм для розвитку наступу і подальшої деокупації Луганщини. Ще раз поточніть, будь ласка, контролюють чи прострілюється ця дорога Сватово-Кремінна? Я ж сказав, артилеристи. Мова йде про вогневий контроль. Пане Романе, чи можна назвати, який зараз населений пункт Луганщини, на чому саме акцентується ворог зараз і основна мета на зараз? Тому що ми чули про те, що навіть росіяни готові відмовитися від Херсону для того, щоб утримати частину Луганської області. Що ви про це можете сказати? Найбільше тиск відчувається якраз на Білогорівці і на Кремінні. Вони намагаються тиснути в напрямку, ну, в Кремінні, в напрямку Тернів, Донецької області, Білогорівка, Стерне, я вже про це казав. Більш-менш покращена ситуація з нашої точки зору, це в районі Сватова і далі північніше Сватова. Люди, я сьогодні бачив фотографії на якихось телеграм-каналах, що є певний автомобільний рух в напрямку Російської Федерації. Населення Луганської області, воно покидає цю територію зараз в напрямку Росії, можете це підтвердити? Так, цей рух почався ще на початку вересня, коли пішли успіхи у Збройних сил наших ще по Харківській області. Наразі, я думаю, що певна дезорганізація у місцевої колабораційної влади залишається. Вони, з одного боку, призивають всіх до евакуації місцевих мешканців, з іншого боку, різними способами блокують цю евакуацію, видумуючи там якісь перепустки, комендантські години, обмеження руху по певним ділянкам дороги. Я думаю, що тут декілька є таких цілей. Одна з них – це заробіток грошей для того, щоб людей трошки виманюють таким чином гроші. Друга мова – це може бути про фільтрацію певну. Все одно вони вишукують проукраїнських активістів, вишукують родини військових, і чим більше контролю, тим більше шансів, що вони когось знайдуть. З іншого боку, є розуміння того, що в прифронтових населених пунктах інфраструктура практично не готова до зими, і фактично колабораційна розписалась в своїй неспроможності на якісь там відновлення і підготовку міст до зими. І в зв'язку з цим теж спостерігається від'їзд місцевих мешканців з того ж самого там Сєвєродонецька, Кремінної, Рубіжного на більш спокійні території в плані комунальних послуг, в тому числі і на території Російської Федерації. Пане Романе, український уряд щодня фактично ця інформація звучить, закликає українських громадян залишати окуповані території в напрямку України також. Ми знаємо, що єдиний пункт перепустку, який зараз працює, це Васильівка. Скажіть, чи багато людей, наших громадян, намагається потрапити на підконтрольну Україні територію? Ну, там черги, наскільки мені відомо, там уже на декілька місяців наперед. Знов таки вони використовують ці перепустки для того, щоб з людей викачувати додаткові гроші. А я думаю, що більш масово люди виїжджають в Україну все ж таки через Російську Федерацію в об'їзд Білорусі там і на Литву. Зрозуміло. Стосовно оголошеного воєнного стану Російською Федерацією на території українських областей Донецької, Луганської і ще інших, от скажіть, будь ласка, чи змінилося щось? Тому що, за словами Путіна, тепер, оголошуючи воєнний стан, можна провести і мобілізацію, і багато інших таких незаконних, звичайно, для України дій. Щось змінилося з цього часу? Чи ви спостерігаєте таку мобілізацію українців чи ні? Ну, вона, якщо до оголошення цієї мобілізації, мобілізація на окупованій частині Луганщини відбувалася в основному на старих окупованих територіях, які були в складі так званої ЛНР ще до 14-му році, то
то зараз фактично мобілізація відбувається по всій території Луганщини. Крім того, є певні і їхні рішення, там, які Пасічник підписував, додаткові контролюючі заходи, додаткові обмеження для місцевих мешканців. Все ж таки це теж сприяє для того, що військові мають можливість там відбирати телефони, машини і заселятися в житло місцевих мешканців. Це їм дає можливість статусу воєнного часу. Зрозуміло. Пане Романе, дякуємо за ваші коментарі. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької райдержадміністрації, був з нами на зв'язку. Спасибі вам. Ну, давайте поговоримо трошки от про цю ситуацію з пунктом перепуску, який фактично єдиний і той обстрілюється. Почули щойно, місяць наперед черга, людей просто не випускають. Єдиний шанс зараз врятуватися – це їхати в сторону Російської Федерації. Це свідома політика. Це свідома політика Росії для того, щоб зафіксувати не тільки територію, а тих людей, які на цих територіях живуть. Тому що вони розуміють, що настрій у українців є абсолютно український, у більшості українців є українські. Вони хочуть жити в Україні, вони не хочуть бути на цих окупованих територіях, де немає захисту права людини, де можуть вестися бойові дії дуже активні, тому що ми будемо деокуповувати наші території, ну і багато іншого. І тому люди хочуть переїхати в Україну. До речі, і до своїх родичів, які живуть на неокупованих територіях або які переїхали на неокуповані території. Тому дійсно, ви абсолютно праві, людям залишається виключно через територію Російської Федерації пробувати переїхати через Європу в Україну. Але, на жаль, наскільки ми чуємо і знаємо, є непоодинокі випадки, коли людей з українськими паспортами вже і на території України не пускають, да, якщо знають, що вони є там жителями оцих територій окупованих. Тому, ну, слухайте, це ще говорить про злочини проти людяності, про порушення всіх і міжнародних норм і прав. І за це в міжнародних судах також будуть відповідати відповідні конкретні люди, які цим займаються. Ну і давайте далі про те, що війна України проти Російської Федерації триватиме стільки, скільки потрібно для перемоги. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю одному з українських телеканалів. За його словами, на початку вторгнення критично необхідно було протриматися тиждень і продемонструвати здатність до спротиву. Українці мають бути готові до того, що перемога вимагатиме часу. Скільки це займе – тижні, півроку чи рік – це вже інше питання. Але перемога неодмінно буде. Якщо ми дозволимо собі якийсь інший підхід і будемо встановлювати дедлайни, ми до весни воюємо або до наступної зими воюємо, а потім не можемо – це шлях до поразки. Україна не може дозволити собі цього шляху. У другому критерії я помилився. Я не очікував, що Путін настільки зневажає життя своїх громадян. Але в першому – виявився правий, і саме за тиждень почалися докорінні зміни щодо інших країн до нашого спротиву. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. Ну і цікаво, що цей вислів, так, ця думка Дмитра Кулеби, вона прозвучала вже після того, як Путін виступив зі своїм цим цікавим білітрістикою оцією на Валдайському дискусійному клубі, де стало зрозуміло, що він абсолютно не поважає і не розглядає Україну як суверенну державу. Відповідно, реакція МЗСу, можемо ми так трактувати, готуватися і дочавлювати цю історію до кінця, жодних перемовин і готуватися до того, що війна не завершиться через тиждень. Ну, до речі, ви дуже цікавий і правильний термін вжили. Путін виступив як актор. Так. От дійсно. Тобто він не взяв участь, він не звертався, він виступав. От, і дійсно дуже важко оцінювати ту промову, яку він говорив, тому що вона абсолютно псевдоісторична, вона не має жодного фундаменту ні історичного, ні логічного, ні людського, ні історичного. Але про що говорив наш міністр Кулеба? Коли я чув його цитату, я зразу пригадав Арестовича, який казав 2-3 неділі. І дійсно, якщо ми пригадуємо свої відчуття, кожного з нас, кожного окремо, всі українці це пригадують. Спочатку, коли ми там думали, ну скільки війна може протриматися, ну місяць, ну два, ну три, ну чотири. І якось було відчуття, що це все може дуже швидко закінчитися. І ми ставили якісь дедлайни. Але я думаю, що більшість з нас вже навчилися жити дуже чітким розумінням того, що день пройшов, дуже добре, йдемо далі.
Це раз. І друге, ми чітко розуміємо, що у нас є чітка і зрозуміла мета. Ми перемагаємо, ми деокуповуємо наші території. Важко ставити дедлайни, тому що це війна. І війна вносить корективи. Пам'ятаєте, як військові говорять, я не військовий, я не знаю, але військові насправді говорять, що... Насправді ми не повинні це робити. Військові говорять, що любий військовий план починає мінятися, як тільки починається бойове зіткнення. Тому що вноситься мільйон корективів, які цей план починає змінювати. Тому не можна ставити дедлайни, тому що війна постійно може вносити корективи. Слухайте, ми не знали про те, що будуть іранські дрони. Але дивіться, які корективи вони зараз внесли. Тому може бути що завгодно, як позитивно, так і негативно. Але у нас є чітке розуміння. Перше, ми народ, який чітко розуміє, що ми йдемо на перемогу. Раз. Друге, ми чітко розуміємо, що ми будемо битися стільки, скільки потрібно. Третє, ми розуміємо, що є проукраїнська західна коаліція, яка зацікавлена в тому, щоб перше, ядерна зброя не розповсюджувалося, а Україна відмовилася від ядерної зброї, і Америка має підкреслити, і інші західні країни, що вони є гарантами збереження територіальної цілісності і суверенітету України. Росія, звісно, що не є гарантом, хоча й підписалася. Але західний світ це має підтвердити, і ми маємо зберігти наш суверенітет і незалежність, і територіальну цілісність 90 до кордонів 91-го року. Америка має підтвердити, що роззброєння, ядерне роззброєння дає все рівно результат. І Україна якраз на своєму досвіді це може підтвердити. Тому західний світ зацікавлений в тому, щоб світобудова була збережена, щоб міжнародні закони виконувалися. І тому вони будуть підтримувати Україну до того моменту, коли Україна переможе. Тому ми чітко розуміємо, ми переможемо. Ми переможемо не тільки однією, західним світом. І у Росії немає жодного історичного шансу нам заважати і завадити. Це так. Якщо ми кажемо про невдачу Путіна, бліцкріг, три дні, за які це все не вдалося зробити, захопити Київ. Далі ми почали бачити, чути, відчувати на собі прильоти ракет в Україну, шахеди і так далі, так далі, і так далі. Величезна кількість зброї. Якщо сказати про те, яким чином для України зрозуміло, перемогою для Росії може завершитись ця війна. Те, про що ми ще не говорили 24 лютого. Ви зараз, через 8 місяців повномасштабного вторгнення, більше до якого сценарію ставитись краще? Не можна говорити про те, що сьогодні можна чітко сказати, по якому сценарію буде розвиватися Росія. Ми чітко розуміємо, що Росія є тою частиною імперії, уже частиною імперії, яка створювалася завдяки Україні. Сьогодні у Путіна був план, і є ще план, створити третю імперію. Перша імперія створювалася завдяки Україні, Петром І, 1721 року. Оце була перша імперія. І тоді Московія, на чолі із Петром, наслухавшися Петра Мазепу, вирішила, що треба Україна забрати ім'я, історію і створити таку імперію. І Україна стала тою необхідним паливом для формування і діяльності цієї імперії. Друга імперія була створена вже Леніном Сталіним 1922-го. От перша, 21-ша. Другого року, коли Україна стала частиною цього Радянського Союзу у 21-му році. І фактично тому, що без України імперія неможлива. І от третю імперію Путін планував створити у 23-му році. Третє, да? От 23-й, от ці роки, 21-й, 22-й, 23-й. Тобто, а Путін символіст, да? І тому він йшов за цією там логікою. І фактично його теорія, вона сьогодні розбивається про ту реальність, яка розбилася і для Третього Рейху. От Третя імперія чомусь не вдається історично. Ні Гітлеру не вдалась, ну і ми розуміємо, що ми робимо все можливе для того, щоб історична правда настала і в даний час, і Україна перемогла. І знаєте, це як у Тараса Бульби. Я тебе породив, Україна породила Росію і Російську імперію, має її. Зараз давайте доєднемо до нашої розмови Наталю Гуменюк. Вона з нами на зв'язку, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Пані Наталя, доброго дня. Доброго дня.
Слава Україні! Вітаю! Героям слава! Наталю, ми сьогодні на початку нашого прямого ефіру торкнулися теми Севастополя, що там забавовнило. Є якась поточнююча інформація від вас? Що там відбувається? Що це було? Ну, ми спостерігали класичний приклад, коли велич імперії сама себе і з'їла, тобто намагаючись захиститися від якоїсь примарної загрози, вони настільки потужно використовували засоби протиповітряної оборони, що знищили, майже знищили самі себе. Ми розглядаємо версію дійсно застосування засобів протиповітряної оборони проти повітря. Ну, цікаво, от як дійсно, що відбувається, що зруйновано, чи дійсно зараз закриті певні порти і не можна це все використовувати? У вас є інформація, можете це підтвердити? Пишуть, що корвет, бухта закрита, корвет якийсь там пішов на дно. Що відбувається там? Так, є інформація, яку вони так оперативно вкидають в інформаційний простір, що це викликає ще більше питань. Ми розуміємо так, що це ознаки гібридної війни, як тільки інформація максимально оперативно розлітається, то, скоріш за все, вона не повністю достовірна або має на меті якусь конкретну ідею для того, щоб вона була проголошена. Оскільки вони одразу зачепили питання зернової ініціативи, зрозуміло, що вони намагаються використати всі важелі впливу, зокрема і подібні провокації вони використовують для того, щоб впливати на рішення світової спільноти. Як тільки ми заговорили про доцільність продовження зернової ініціативи, вони наразі вишукують моменти компрометації такої ідеї. І якраз одразу, напевно, що і екіпажі тих кораблів із здивуванням дізналися, що вони були залучені до забезпечення безпекової складової цієї зернової ініціативи, коли проголосили Міністерство оборони Росії, що відтепер, саме відтепер, ця ініціатива під загрозою. Ну, це вже, до речі, відбувається. Не в перший раз відбувається, коли ця теорія змови з диверсіями на Кримському мосту, пам'ятаєте, виявляється, фура, яка начебто там вибухнула, вона паромом приплила чи з Румунії, чи звідки вона там по Чорному морі. І тоді загорили, ах, ви тут пароми возите, це значить загроза зерновій угоді. Це продовження. Абсолютно. Це зрозуміло, що це все інформаційні бомбочки, які вони намагаються підривати так, щоб отримати собі правильний вибуховий ефект. Пані Наталя, давайте ще поговоримо про Херсонський напрямок. Британська розвідка повідомляє і бачить те, що росіяни намагаються якомога швидше залишити Херсон, вийти звідти, і військові також намагаються, вивозять, крадуть, вивозять все, що можна із музеїв і все, що можна возити з міста. Кирило Буданов каже, що Україна поверне Херсон до кінця листопада. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про цей напрямок? Ми знаємо, що ми продовжуємо роботу з вивільнення територій на Херсонщині. Ми розуміємо, що роботи ще багато, і те, що вони вивозять, це не означає, що вони звідти повністю евакуюються. Вони наразі в них просто приступ, черговий приступ мародерства. А насправді частина підрозділів тримає там оборону, намагаються укріпити черговий рубіж оборони. Хоча облаштування тих самих оборонних споруд і замінування лівого берега говорить непрямий спосіб, натякає на те, що вони готуються до того, що правий берег вони втримати не зможуть. Тому ми спостерігаємо за їх викривленою логікою і намагаємось зробити абсолютно коректні розрахунки для того, щоб використати їх істерію, їх розгубленість, їх деморалізацію на користь на реалізації наших планів. Ну, наскільки от є інформація, що ледь не еліта російських збройних сил якраз зараз знаходиться на цих оборонних рубежах на Херсонщині. Це правда? Там найкраще?
Ну, дивлячись, що для них зараз на даному етапі найкраще. Ми знаємо про те, що і частково мобілізованими досить потужно насичується саме правий берег, саме перші рубежі, там, де не шкода, там, де створюються закладки гарматного м'яса, але вони вже усвідомили, що ця категорія намагається якомога швидше перейти в обмінний фонд. І тому за ними, як багатошаровий пиріг, вони намагаються поставити і елітні підрозділи. Потім знов мобіки, знов елітні. Але ну, хто як не українці, краще розбираються в біконі. Ну так, і до речі, український партизанський, скажімо так, рух також працює і намагаються і врятувати українців, і зробити так, аби бавовняно стало колаборантам, окупантам і тим, хто зараз на тимчасово окупованій території. До речі, як працюють зараз наші в тилу, але з такою важливою справою? Сили оборони, із силами спротиву в тісному зв'язку, в контакті і у взаємодії. Ми дійсно намагаємося організувати максимально інформування населення, яке не евакуйоване, яке залишається на тимчасово окупованих територіях, для того, щоб вони не були ушкоджені під час активних бойових дій, для того, щоб вони правильно розрахували своє місце укриття у випадку все ж таки виконання умов техногенного шантажу, який ворог не припиняє, що стосується застосування вибухових речовин на Каховський ГЕС. Ми розглядаємо всі сценарії і передбачаємо, щоб місцеве населення було максимально убезпечено на той момент. Наталя, ми вам дякуємо дуже за те, що ви знайшли час, приєдналися до нашого прямого ефіру. Це Наталя Гуменюк, керівник прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Була з нами на прямому зв'язку. А Дмитро Васильєв в нашій студії політолог. Пане Дмитре, ну так прагнути, так хотіти захопити Херсон, бути вже в місті, єдине місто фактично, єдине яке вдається, єдиний обласний центр, який вдається утримувати зараз. Ну, і так просто, також. І так просто, ну, так. З часу повномасштабного вторгнення, згодні. І так просто здаватися? І потім ще розказувати, що це знову-таки жесть доброї волі? Є підозра, що це інформаційна кампанія, певним чином. Так. Ні, я думаю, що вони так просто здаватися не будуть і не хочуть. Більше того, ну, у всякому разі, ми дуже часто чули від Олега Жданова, що у нього є інсайди, ну, це військовий експерт, да, всі його знають. Є інформація, що Путін дав чіткий наказ ні шагу назад, і Херсон здавати ні в якому разі вони не хочуть і не можуть. Але інформаційні качки вони запускають постійно. От як пані Наталя казала, інформаційні бомбочки. І ключова інформаційна якраз дезінформація була в тому, що вони типу тікають звідти, що вони залишають Херсон, що вони будуть підривати дамбу. Ну і так далі, і так далі. Тобто дуже багато таких от качок інформаційних вона запускає для того, щоб, ну, грубо кажучи, обманути наше військове керівництво. Для того, щоб, наприклад, ми пішли в бій і не були підготовлені до тих сил, які там можуть стояти. Але наша розвідка працює дуже непогано. Ми вже знаємо інформацію, що ніхто там не втікає. Ви самі говорили про те, що у них декілька рядів оборони зараз встановлені. І фактично, ну так, у них є ті приступи мародерства, про які каже пані Наталя. Навіть вони там вже вкрали і останки Потьомкіна, так. Коханця Катерини імператриці. І, ну, відповідно, у них там є якісь свої ритуальні ідеї, що треба робити для того, щоб, типу, імперія перемогла. Але у Збройних сил України, у Генерального штабу, у політичне керівництво України, у наших партнерів, у народу України є чіткий план деокупувати всі наші території. Це буде раніше або пізніше. Тут дійсно дедлайнів, як ми вже говорили, ставити не можна. Але раніше чи пізніше це станеться. Ми націлені на перемогу, і ми це зробимо. Що відбувається іще? В Росії приватна військова компанія «Вагнер» почала розміщення більш складної техніки, порівняної з Збройними силами Росії. Про що йде мова? Їхній засновник Євгеній Пригожин намагається створити авіаційні загони. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Відомо, що Пригожин набирає військових для формування або поповнення екіпажів ЗРК «Панцир С-1» і «Ц-300», гелікоптерів, штурмовиків, ну а також фахівців з радіоелектронної боротьби.
боротьби. Аналітики стверджують, що Вагнер не відома своїми самостійними бойовими літаками, але вона може почати це робити, оскільки російські солдати дедалі більше покладаються на сили приватної військової компанії, бо впоратися самі не здатні. Чи справді Вагнер готує зробити ще й такі підрозділи авіаційні? Давайте думку цю прокоментує для нас Кирил Новіков, це авіафахівець та учасник Львівського оборонного кластера. Доброго дня, пане Кириле. Вітаємо. Доброго дня, студія. От Маша сказала, що аналітики вважають, що Вагнер може щось подібне зробити. Аналітики – це інститут вивчення війни, американська організація, до речі, яка дуже оперативно і чітко реагує на всі вкиди, які потім, можливо, виявляються якимись і правдивими. Багато рухів зараз навколо Пригожина і навколо цього ПВК «Вагнер». Чи дійсно можна уявити, що приватна абсолютно військова компанія, як це українською мовою, обзаведеться, заведе собі кілька літаків? Ну, цілком можливо, що таке може бути. Але зазначу, що будь-яка військова авіаційна техніка, це все-таки її використання, це прерогатива регулярних збройних сил. Наш ворог, зазначу, дуже хитрий в своїй тактиці. І чужими руками, як то кажуть, воювати, наприклад, приватною військовою компанією, мабуть, Путіну легше, щоб потім собі, як то кажуть, він подумки, можливо, вже думає, наскільки менше десятків років буде його термін ув'язнення, якщо буде взагалі, якщо він виживе в цій війні. Да? Я думаю, що Вагнера не треба серйозно сьогодні розглядати, тому що, щоб навчити одного авіаційного фахівця, потрібні роки. Якщо вони беруться наймати таких людей з діючих пілотів, які, наприклад, сьогодні відставники, які не задіяні, я дуже сумніваюся, що люди будуть готові йти в ту, як вони кажуть, м'ясорубку, якою сьогодні є війна України і Росії. На жаль, для наших військових кількість літаків залишається великою, кількість авіації у нашого ворога, але наші Збройні Сили чудово справляються з такою навалою. Пане Крило, от ви дуже точно сказали, що за місяць, за два неможливо навчити таких фахівців, таких льотчиків, які сядуть, полетять і будуть знищувати нашу країну. Або ж можна, але це буде так, як відбувалося в Єську і ще в інших містах, коли літаки взлітають і падають на житлові будинки, тому що або скерували неправильно, або бойові птахи завадили і тому подібне. Хто це буде? Хто будуть ці люди, хто будуть керувати, якщо це можливо, звичайно? Чи можливо ми можемо казати про те, що їх будуть набирати, запрошувати з інших країн, платити їм гроші? Взагалі, от які можуть бути варіанти скласти цю льотну армію? Ну, власне, ви правильно зазначили, що варіанти. Тобто сьогодні Путін настільки у відчаї, мабуть, що інших і варіантів то не залишається. Повторюся, що це можуть бути відставники, колишні пілоти. Щодо того, чи будуть вони якісно виконувати завдання, ви праві, оці випадки останні, непоодинокі випадки в російській армії, підтверджують, що стан підготовки надзвичайно низький, стан утримання авіаційної техніки низький. І це стосується, до речі, не тільки військової авіації, а й цивільної. Росія за останні 30 років була і є країною, в якій сталося найбільше катастроф з пасажирськими літаками, тому що низький стан обслуговування взагалі авіаційної техніки, підготовка тих фахівців, відповідно, скоріш за все, на поганому низькому рівні, та й утримання. Завжди економлять, завжди хочуть видати дійсне забажане, а потім мають отакі от випадки, коли літаки падають, люди гинуть, і цивільні люди гинуть, ну, то, власне, і військові на своїй же території падають і розбиваються. Угу. Наскільки сьогодні потужно використовує Російська Федерація свою авіацію? Ми знаємо, що змінюється постійно тактика. Зараз новий керівник так званої цієї спеціальної операції Суровікін. Ну, поки що залучаються в основному дрони, крилаті ракети. Якщо і запускається щось з літаків, то це ракета. Літаки в цій війні на даному етапі, наскільки ефективними можуть бути? Вони вже виснажились, очевидно. Кількість літаків невпинно зменшується, вертольотів, літаків взагалі авіаційної техніки. Тому вони, власне, і перейшли до цієї атаки дронами. На жаль, вони мають союзників, наскільки ми можемо це судити, в постачанні цих безпілотних апаратів.
І наші збройні сили довели вже багатьма випадками, що приземляти вони навчаться, якщо сьогодні ще можливо не все, то дуже скоро будуть все приземляти і робитимуть це успішно. Скажіть, будь ласка, а чим можна замінити або з боку Росії, звичайно, або доповнити ці шахеди? Що це ще може бути? Які ще можуть вигадати, знайти, купити, створити, якщо це реально зараз на території Росії? І ще такі літальні апарати, які можуть бути на нашій території згодом? Не так багато країн в світі є виробниками, власне, масовими виробниками безпілотників, наприклад, якщо ми говоримо про це. І, власне, з-поміж тих країн, власне, союзниками, які би могли, умовно, нашому ворогу надати таку техніку, я, окрім Ірана, відверто назвати країн не можу. Єдина країна, всі, мабуть, розуміють, що це може бути Китай, але чи Китай вступить в таку змову, чи Китай стане на бік, ситуативний бік нашого ворога, покаже історія. Я впевнений, що китайський уряд, навіть попри всю їхню оцю біполярність, не підуть на такий крок. А ну фактично Китай є найбільшим виробником сьогодні безпілотної авіаційної техніки, яка може бути задіяна у військових діях. Пане Кириле, хотів ще стосовно нашої авіації вас запитати вашої думки. Ви знаєте, що є постійна дипломатична робота з приводу постачання зброї в Україну, в тому числі мова час від часу з'являється ця інформація. Іде також і про американські винищувачі F-15, F-16. Це, ви знаєте, це не нові винищувачі, вони там 80-х-90-х років випуску, і вони є на озброєнні європейських країн наших партнерів. На замі може бути постачання інших більш сучасної техніки, а нам могли б дістатися оця техніка. Але от такою перепоною називають, що українські пілоти не вміють керувати. І, як ви сказали, підготувати пілота для винищувача F-15 це може зайняти певний час. Але прямо от зараз інформація від пана Ігната про те, що відібрана група українських пілотів, які готові їхати на навчання і вчитися літати на F-15 і F-16. Як ви можете це прокоментувати? Це реалістичне підсилення для наших військово-повітряних сил може бути? Наскільки швидким? 2 роки тому в стратегії розвитку військово-повітряних сил до 2035 року було задекларовано Україною плановий перехід від радянської техніки на натівську техніку, зокрема на літаки, винищувачі, які ви називаєте. Зрозуміло, що війна, власне, дуже сильно скоригувала цей процес. Не треба будувати зараз ілюзій. Ми бачили, як перші місяці, як умовно в лапках швидко нам передавали навіть ті радянські літаки, які були на озброєнні країн Євросоюзу. Навіть США має декілька прикладів, ну, мають, власне, законсервовані умовно у себе радянські літаки. І нічого з цього, наскільки я розумію, так нами і не було отримано. В першу чергу нам була потрібна ця техніка, щоб хоча б наші пілоти продовжували воювати на ній, тому що наші літаки, на жаль, теж падають, їх теж збивають. Тому навчити можна цю групу пілотів, вони мають бути першопроходцями, і треба це зробити. Але ви всі розуміють, мабуть, що перехід, власне, на ці стандарти, це достатньо тривалий процес і точно не під час війни. Навіть якщо ця група навчиться, нехай це буде там 20, 30, 100 пілотів, то, власне, цих 100 літаків навряд чи ми скоро отримаємо. А окрім того, що їх отримати, їх треба ще, власне, технічну базу техніків і запчастини, щоб це все обслуговувати. І це все може зайняти набагато більше часу. Кирило, дякуємо вам за те, що приєдналися до нашої розмови. Кирило Новіков, авіафахівець та учасник Львівського оборонного кластера. І тут цікаво поговорити про тих, хто допомагає і Путіну в цьому. Пане Дмитро, якщо ми згадували про Пригожина, згадували також про Кадирова, ті, які з одного боку допомагають, і ПВК «Вагнер» також може брати участь, як ми почули, можуть бути додаткові літаки, військові і тому подібне. З іншого боку, ці наближені люди до Путіна хейтять те, що відбувається. І здача Херсона, можливо, і відхід
російської армії з певних територій України. Що відбувається всередині, в оточенні Путіна? Ну, по-перше, вони відпрацьовують ті гроші, які вони отримують від того ж Путіна, ну, тими чи іншими шляхами, да? Ми ж розуміємо, що величезна сума грошей виділяється постійно на Кадирова для того, щоб він фінансував свої забаганки. Ну і ту частину війська, яку також йому надає російська держава, да? Тому що все ж таки кадирівці – це державна частина військ Національної гвардії Росії. Давайте не будемо забувати. Те ж саме Пригожина. Пригожин ці гроші звідкись отримує. Ці гроші йдуть також із крабниці Російської Федерації. І відповідно вони просто відпрацьовують ті гроші, які вони отримують. Далі, ну, відповідно, ми ж розуміємо, що відбувається певна гра між різними групами впливу навколо Кремля або всередині Кремля. І ми розуміємо, що це, ну, знаєте, за висловами різних фахівців, як із Росії, так і з України, є башти Кремля, які хитаються. Вони хитаються так, що вже скоро навіть що буде один одну бити, да, і, можливо, навіть і руйнуватися. І вони представляють одну з цих башень. Очевидно, що друга, що башня, яка представлена Збройними силами Російської Федерації, вона в конфронтації з ними. І, відповідно, Путіну потрібно на когось повісити всі невдачі. І хто не справляється з завданням, відповідно, Збройні сили Російської Федерації. От Пригожин і Кадиров виконує завдання Путіна критикувати тих, на кого будуть вішати цих собак. І зараз, і в майбутньому. І це абсолютно очевидна історія, яка нічим добрим для цих і башен Кремля не закінчиться, ну і відповідно для самого політичного керівництва Росії. Ну, просто, тобто, мається на увазі, що Пригожин в першу чергу політик. Тобто оця вся, ну як? Дивіться, і Пригожин. Наратив про те, що непереможні вагнерівці. І Пригожин, і, да, слухайте, був наратив на переможності кадирівців. Іде. В Гостомелі закінчився. Тому те ж саме і з Пригожином. Тим паче, що там дуже, дуже багато він зараз набрав зеків. При чому є дуже багато інформації, що там на них є спеціальні відмітки, хто хворіє туберкульозом, хто ВІЛ-СНІДом, хто ще там чимось. Гепатит. Гепатитом. І, відповідно, ну, тіл з такими відмітками дуже багато знаходять на полі бою. Тому, ну, це все якість цих військових, ну, фактично те, про що казала і пані Наталя, пушечного м'яса. От, на жаль, його дуже, дуже багато, і, ну, це історично, Росія не рахується з людським життям. Це абсолютно дикість, і вони так, таку дикість проявляють всьому, і тим паче зараз під час цієї війни, жахливої війни, нелюдяної. Тому, насправді, для України це на користь, тому що вони б'ються між собою, росіяни. Да, оці башти Кремля, вони ворогують між собою. А якщо вони ворогують між собою, у них немає єдності. Тому вони, ну, будуть битися між собою до остаточної перемоги України над всією Росією. Для того, аби перемогти, ми маємо зберігати, звичайно, і наші Збройні Сили України, йти в боротьбу, йти в контрнаступ, і також відповідати за наш економічний фронт, тому що для нас це також надважливо. Кращий сценарій – 3 мільярди, ну а гірший – 5. Саме таким може стати дефіцит бюджету України 2023 року. Про це розповіла директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Кристаліна Георгієва. Вона поділилася планами щодо фінансування України та співпраці з українським урядом. І зазначила, що МВФ планує допомогти із створенням платформи для структурованого фінансування України, щоб гроші Київ отримував своєчасно та гарантовано. Давайте почуємо. Чим швидше закінчиться війна, тим швидше Україна відновиться. І знову хотіла би наголосити, що Міжнародний валютний фонд націлений підтримувати Україну зараз та наступного року. З українськими інституціями ми проаналізували, що кращим сценарієм буде 3 мільярди, гіршим – 5 місячного фінансування України в 2023-му. Проте я закликаю зосередитись на нагальних потребах країни. Кристаліна Георгієва, директорка-розпорядниця МВФ. Директор економічних програм аналітичного центру «Український інститут майбутнього» зараз з нами на зв'язку. Це Анатолій Амелін. Пане Анатолію, добрий день. Вітаємо. Добрий день. Дивіться, ну, ми знаємо, це не секретна взагалі цифра і не оригінальний вислів Кристаліни Георгієвої про те, що у нас дефіцит бюджету щомісячний зараз близько 3 мільярдів доларів, які от ми маємо. Але є також позиція Європейської комісії, ви знаєте. Урсула фон дер Ляєн минулого тижня сказала, що Європа готова забезпечувати через спеціальний фонд, можливо, не знаю, щомісячно 1,5 мільярди. Тобто вже частина грошей, які необхідні –
вони... Ну, такі ж обіцянки є з уряду, з боку уряду США. Також так. Біля 1.5 мільярда на місяць вони також готові надавати. Що означає тоді оця позиція, ці цифри, які озвучує зараз директор-розпорядниця Міжнародного валютного фонду? Це цифри, що сьогодні розглядаються для допомоги Україні. Але, на мій погляд, ми ще не розуміємо, чим ми завершимо цю війну. Ми не розуміємо, який буде стан української економіки, ми не розуміємо, які будуть проблеми з наповненням українського бюджету, тому що український бізнес сьогодні знаходиться в вкрай скрутному становищі. Сьогодні ринок скоротився, в нас немає досить трудових ресурсів для роботи, і бізнес не має бігового капіталу, тому що держава, на жаль, не повертає ПДВ. І бізнес сьогодні почав банкрутувати. Можна також подивити статистику по платникам ПДВ. Сьогодні в Україні платників ПДВ менш, ніж працівників податкової служби, що контролюють ПДВ. Пане Анатолію, ми правильно розуміємо, що без тих грошей, які нам обіцяє Міжнародний валютний фонд, наші партнери, Україна не впорається? Чи є та межа, от, яку би ми готові були найменше та приймати допомоги? Чи як зараз? Наскільки в нас зараз скрутна економічна ситуація? В нас досить скрутна економічна ситуація. Як я казав, економіка почувається дуже погано, але економіка є базою для обороноздатності країни. Тому нам потрібні гроші, нам потрібна підтримка українського бізнесу і нам потрібна підтримка нашого оборонно-промислового комплексу. Тому що допомога нам йде, але ми повинні розраховувати тільки на себе. Це важлива мета. Тому, якщо ми говоримо про наступний рік, ми повинні розуміти, з чим ми завершимо цю війну, і з чим ми завершимо цей рік. І також нам треба мати антикризовий план, згідно якого будемо розуміти реальні, дійсні наші витрати, що нам треба понести наступного року на відновлення та на створення умов для обороноздатності та підтримку вітчизняної економіки. Це гроші кредитні, які ми будемо отримувати і вже отримуємо від інших країн? Чи це, ну, такий більша собі частина подарунок? Грошей – це кредитні. Ні. Кредитні. Ніхто не дарує такі великі гроші, а ми отримуємо більшу частину грошей у кредит, але є можливості сьогодні отримати цей кредит на льготних умовах, і також є можливості у майбутньому переглядати умови цього кредитування. І в практиці Міжнародного валютного фонду також є історії, де частина кредитів була списана тим країнам, що не мали можливості їх погасити. Але сьогодні більша частина грошей йде в кредит. І нам треба розуміти, що нам та нашим дітям потрібно буде погашати ці кредитні кошти. І це можливо робити тільки за рахунок сильної економіки, яку нам треба створювати. А це неможливо без антикризового плану і неможливо без системної довгострокової стратегії перетворення України в успішну економічну державу. Денис Шмигаль, український прем'єр-міністр, ви, мабуть, чули його думку, що всі гроші від донорів, які зараз заходять в Україну, вони фактично витрачаються на підтримку соціального рівня в країні. Так, це програми, субсидії і так далі, і тому подібне. Є розуміння в міжнародних організацій, що наш бюджетний дефіцит – це фактично бюджет, я не хочу використовувати слово «проїдання», але давайте будемо використовувати це слово. Це дуже гарне слово, тому ми сьогодні майже не витрачаємо гроші на економічний розвиток. Як я вже казав, сьогодні українські компанії, що отримують кредитні кошти в банках під 20-25%, вони безкоштовно кредитують український бюджет. Тому що гроші, що завісли в бюджет, є інформація, що була опублікована кількома експертами, більше 150 мільярдів гривень сьогодні не повертаються українським компаніям. І держава безкоштовно користується цими грошами. І це є показник стану українського бізнесу та української економіки. Зрозуміло. Дякуємо вам, що роз'яснили нам цю ситуацію. Анатолій Амелін, директор економічних програм аналітичного центру «Український інститут майбутнього», був у прямому ефірі на YouTube-каналі «Ми Україна». Як будемо жити далі, пане Дмитре? Як нам стабілізувати цю економіку? Ну, тому що зрозуміло, що нам потрібні інвестиції, нам потрібні донори, але інвестувати в країну, яка в стані війни, очевидно, мало хто хоче. І з наших партнерів також можуть просто допомогти фінансово. Що робити? Ви знаєте, під час різних воєн є ризикові інвестори, які інвестують в країну. Ми чули, що Канада планує зробити спеціальний фонд для того, щоб збирати гроші для України. Випускати спеціальні облігації для цього.
Я думаю, що таких ініціатив може бути дуже багато. Більше того, я думаю, що взагалі Україні треба поставити питання про банківську євроінтеграцію України. Для того, щоб бізнеси, які готові ризикувати, вкладати тут в Україні, як закордонні, так і українські, могли кредитуватися в зарубіжних банках. Європейських і американських, ну, тобто зарубіжних, які готові будуть долучитися до подібних інвестицій. Далі ви нагадували, що дійсно Європейський Союз планує нам надавати гроші приблизно 18 мільярдів. Урсула фон дер Ляєн задекларувала на наступний рік. Якщо я не помиляюся, це кошти, які будуть надаватися в якості гранта, не кредитні гроші, як тільки що пан Анатолій говорив. Світовий банк, так, він банк, тому це кредитні гроші. Тому я думаю, що нам чітко треба розуміти, що ми маємо перемогти і орієнтуватися на перемогу. Паралельно вирішувати питання можливості, про які ми тільки що з вами поговорили. І постійно наголошувати, як і президент України наголошує. От в усіх зустрічах, в усіх зверненнях до лідерів країн, до парламентів країн, президент Зеленський робить дуже правильну річ. Він вимагає для України, але він наголошує на тому, що в цьому зацікавлена не тільки Україна, а зацікавлені ті, від кого він вимагає. Тому весь світ має розуміти, що Україна сьогодні на передовій для того, щоб захистити Європу. Для того, щоб війни не було в Європі. Для того, щоб не було Третьої світової, і Америка набрала участь в цій війні, в тому числі. І саме тому західний світ має розуміти, що допомога має бути і військова, на що налаштований Рамштайн, і дякуємо лідерству Сполучених Штатів Америки за це, і політична, геополітична, і міжнародна, і, звісно, що фінансова. Тому Україні ці гроші конче необхідні. Ми маємо справлятися і ми маємо ставити питання про те, що всі гроші, які сьогодні заарештовані від Російської Федерації, причому як від держави Росії, так і від олігархів російських, вони мають бути заарештовані і законодавчо по законодавству Європейського Союзу, міжнародного законодавства, здійснені можливості для того, щоб ці гроші все ж таки були не тільки утримані, а й передані Україні на майбутню відбудову України, ну і на розвиток і майбутньої перспективи потужної економіки в центрі Європи. А ми є країна в центрі Європи. От я хочу продовжити цю вашу думку. На днях німецький канцлер несподівано хорошу ідею висловив Олаф Шольц. Олаф Шольц, ні, не президент, а канцлер. Він сказав про те, що відбудовувати Україну необхідно починати вже зараз і робити це в контексті майбутнього членства України в Європейському Союзі. І навіть конкретний кейс навів, що Україна, коли набуде членство в Європейському Союзі, а ми всі тут, ця велика родина під назвою Європейський Союз, коли вкладемо достатньо коштів, то Україна, як варіант, має стати головним постачальником електроенергії в Європу. Це було сказано в контексті захисту нашого повітряного простору. Одним із постачальників, це абсолютно очевидно. Чисто по-європейський обмін. Більше того, німці, вони надзвичайно зацікавлені у водні. Їхня стратегія енергетичного розвитку має водень як частина цієї великої стратегії. Вони сподівалися на те, що Україна може бути одним із постачальників водню в Німеччину. Більше того, сьогодні, знаєте, немає злого без доброго, худо без добра російської мови. Те, що сьогодні розбиваються наші інфраструктурні об'єкти, збудовані, ну, які генерують і електрику, і теплопостачання, збудовані ще за радянські часи, це дуже болісно і це дуже погано. Але все рівно нам потрібно буде відбудовуватися. Але те, що ми будемо будувати принципово нові технологічні енергогенеруючі об'єкти, які будуть найсучаснішими в Європі. І фактично це допоможе Україні бути тим, про що ви тільки що казали, цитуючи Олафа Шольца. І, до речі, президент Штайнмайер, коли він був в Україні, він також говорив про те, що вони беруть Чернігівщину як ту територію, яку вони будуть також відбудовувати, будуть брати шефство на відбудову саме цього регіону. Я думаю, що кожна європейська країна має закріпити за собою, ну, в принципі, про це йдеться, якийсь певний регіон і відбудовувати окремі регіони України, допомагати, точніше, відбудовувати регіони України. І це також майбутня роль історична, в тому числі на європейської спільноти. Також у відповідь і на подяку Україні за те, що Україна зупинила росіян і дала можливість росіянам піти далі. До речі, сьогодні ми дізналися про те, що росіяни також відпрацьовували ще до 24 лютого, відпрацьовували атомний, ядерний удар по території Німеччини. Так. Думайтесь,
Вони думали, вони відпрацьовували можливість удару по Берліну, по Рамштайну і по місію зберігання ядерної зброї Америки на території Німеччини. Тому європейці мають розуміти, що якби не Україна, то Росія пішла би далі. І Балтика, і Балтійські країни, і Польща. І ми знаємо, що Путін працював в Східній Німеччині. Так. Я думаю, що Східну Німеччину він хотів би також забрати.